Всім привіт! Знову у нас цікавий випадок. На столі бачимо розітнуті поросята віком десь до 30 днів. Спостерігаємо зміни у підщелепових лімфатичних вузлах, набряклі і перемовані. Далі от розтинаємо серцеву сумку. Бачимо, що в порожнині знаходиться фібрин та рідина такого жовтуватого кольору. Сам міокард нерівномірно забарвлений, що може вказувати на дистрофічні зміни. Бачимо вогнище сіро-білого кольору. Три таких значні вогнища. От. Більш за все, що це некроз тканин міокарду, тобто інфаркти. В грудній порожнині бачимо є рідина жовтого кольору на значній кількості, ателектаз легень. З цієї сторони вони червоні, бо труп лежав на лівому боці. Взагалі відмічаємо набряк та гіперемію. Печінка незвичайно змінена. Бачимо такі білого кольору плями, так звані молочні плями, краї печінки гострі. Ну, відмічаємо нажинні молочні плями. Селезінка. Є червоний інфаркт. Один, другий. А так більш ніяких змін не відмічаємо. Так, червні порожнині на петлях тонкого відділу кишечника також відмічаємо нитки фібрину. Брижові лімфатичні вузли збільшені, гіперемовані та набряклі. Так, на ободовій кишці також є нитки фібрину. От. Це свідчить про фібринозний перитоніт. Бачимо яєчник ріг матки, тобто це була свинка. Відділяємо нирку та розрізаємо ниркові судини, бачимо, як тече кров, тобто кров не стілася. Нирка на розрізі гіперемована. Капсула, як бачимо, легко знімається.
Так, у нас було таких поросят четверо. Ось їхні печінки, всі вони майже однаково уражені. Велика кількість молочних плям. Тобто це свідчить більш за все, що була міграція. Вони поросята були уражені аскаридами, які проходять гепатопульмональний шлях. І під час міграції була уражена печінка. Тобто білі місця – це місця фіброзу тканини. І от на розрізі бачимо велику кількість фіброзної тканини, сполучної тканини. От. Печінка вже в такому стані функціонувати нормально не буде. Так само бачили ми інфаркти. Тобто, більш за все, що поросята померли від того, що була інтоксикація, ну і серцева недостатність, зупинка серця і загибель.